Заголовок цього відео аж ніяк не клікбейтний, адже сьогодні ми з вами будемо говорити про чудові навушники, які мають класний дизайн, величезну батарею, крутий звук, шумозаглушення та ще й коштують адекватно. І усе це про новенькі Huawei FreeBuds 4i. Хто б там що не казав, а Huawei вміють у звук. Минулорічні FreeBuds 3 та Pro це довели усім, але й коштують вони чимало. А що потрібно масовому користувачу? Так, оптимальне співвідношення ціни до якості. Саме для цього існує лінійка з індексом i, у якій наворотів трішки менше, але від цього вони не дуже сильно страждають. Я, мабуть, ніколи не втомлюся слухати про те, чим і як надихаються дизайнери в Huawei, коли вигадують новий дизайн своїх навушників. Минулого року там фігурувала голова дельфіна, а цього року – вулканічна скеля біля пляжів Ісландії. Наскільки це правда, я не знаю, але морська тематика тут все ж є. Кейс дуже схожий на гальку, яку дуже довго омивали бурхливі хвилі, і вона стала ось такою гладенькою та приємною. Тримати в руці цей кейс – це справжня тактильна насолода. Але окрім естетичного боку, Huawei попрацювали і з практичного, тож задня сторона цього кейсу пласка, щоб на столі чи в кишені вона лежала нормально. Відкривається кейс легко однією рукою, навушники з нього не випадають, але в мене залишається одна і та ж претензія із року в рік. Я ненавиджу глянцеві поверхні. І в цьому питанні тут нічого не змінилося. Особисто мені діставати навушники з кейсу не те, щоб не дуже зручно, а просто бісить. І це зараз, коли на вулиці лише розпочинається квітень. Будь ласка, Huawei, зробіть щонебудь з цим. Ще раз, це суто моя проблема, але з нею може зіткнутися велика кількість людей. Тепер про під'єднання. Тут є декілька цікавих нюансів. Перший та ідеальний варіант – у вас є смартфон Huawei з Emotion UI 10.0. Вітаю, вам пощастило, адже достатньо просто відкрити кришку кейсу, і на смартфоні з'явиться анімація з зображенням навушників і пропозицією їх під'єднати. А після цього вам нічого не потрібно додатково завантажувати, щоб їх налаштувати. Усе це поширюється і на смартфони Honor з Emotion UI, але ті, що вже є на ринку, адже що там і як буде з ними далі, ніхто не знає. Історія номер 2. У вас інший Android-смартфон. Тут процедура дуже знайома. Відкриваємо кейс, йдемо на налаштування Bluetooth та з'єднуємо FreeBuds зі своїм смартфоном. Потім не буде зайвим завантажити застосунок AI Live для налаштування та оновлення навушників. Але завантажувати його потрібно не через Play Market, а саме через QR-код, що є на коробці. Історія номер 3. Ви дуже щасливий або не дуже власник iPhone. На 90% ваші дії будуть збігатися з попереднім варіантом, окрім встановлення AI Live, адже його просто немає в App Store. Усі ми знаємо, як Apple піклується про своїх користувачів, не даючи їм змоги повноцінно використовувати девайси інших компаній зі своїми смартфонами. Тож, якщо у вас iPhone, для налаштування функції керування чи оновлення навушників, вам потрібно буде ще придбати собі інший телефон. Менш радикальний спосіб – завітати до фірмового магазину, де спеціалісти усе налаштують безкоштовно. До речі, навушники використовують останній Bluetooth 5.2, що автоматично зменшило затримку звуку з 400 мілісекунд у минулому поколінні до 190, що вже досить непогано навіть для ігор. І от коли вже все під'єднали, нарешті можна їх надіти. І відчути, що вони дуже легкі та зручні. Я дуже прискіпливо ставлюсь до цього моменту, адже полюбляю переглядати фільми та серіали на телефоні під час подорожей, наприклад, потягом. І якщо навушники десь хоч трохи надавлюють, довго в них вже не посидиш. Плюс до цього люди з маленькими вушками. Їм взагалі дуже важко знайти для себе комфортний варіант True Wireless навушників. І за тиждень, проведений з FreeBuds 4i, я використовував їх по 4-5 годин без пауз та інколи навіть забував про те, що вони все ще у вухах. Керування, звичайно ж, інтуїтивне та підтримує новий тренд відмови від однотапного керування. Подвійний тап відтворює музику або призупиняє її, а утримання сенсорної панелі призводить до активації режиму прозорості або активного заглушення шуму. Так, Huawei FreeBuds 4i є одним із небагатьох навушників сегменту 70-80 баксів, які мають шумозаглушення. Воно значно простіше, ніж у старших моделях, але свої функції виконує максимально можливо. Вкотре наголошую на тому, що не потрібно очікувати 100% поглинання всіх звуків навколо вас, адже це поглинання шумів. Наприклад, гул метро, потягу, автомобілів тощо. Високочастотні звуки ніколи не були проблемою для жодних навушників, і ціни є винятком. Особисто мій внутрішній оцінювач нарахував приблизно 50% приглушення шумів, що досить непогано в моїй системі координат. І ось вже на цьому моменті особисто я увімкнув би скептика з питанням, щось уж це дуже солодко поки що. Якщо вони легкі та комфортні, значить грають не дуже або працюють пару годин. Ха-ха, кажу я цьому скептику. За звуку FreeBuds 4i відповідають 10 мм драйвери –
з композитною діафрагмою, які видають звук на всі гроші. По-перше, це дуже велика діафрагма для такої легкої та компактної моделі. У близьких за вартістю та функціями Oppo Enco W51 драйвери 7 мм. Ну а розмір діафрагми прямо впливає на гнучкість відтворення різних частот. Але на відміну від старших FreeBuds 3 і FreeBuds Pro, звуком тут займались не внутрішні відділи компанії, а хтось із аутсорсу. Завдяки цьому 4i звучать трохи простіше, ніж чудові та прекрасні 3 та Pro, поступаючись трохи в ширині звучання та відтворення дрібних деталей. Проте в мене язик не повертається сказати, що десь вони грають погано. Так, як людині, що полюбляє важку музику, мені б хотілося трохи більше високих та середніх частот, але я просто розбещений магнітопланарними повнорозмірними навушниками. А FreeBuds 4i реально грають добре для цього цінового сегменту, відтворюючи максимально натурально усі композиції і видаючи дуже акуратні баси, добре справляючись з вокалом та зовсім трошки приховуючи середні частоти в спільному міксі. Ще одна цікавинка пов'язана зі звуком – вибір смартфона. Особисто я, беручи до рук навушники від Huawei, очікую, що саме зі смартфонами від Huawei звучання буде найкращим. Але щось десь пішло не так, і за iPhone вони звучать трошечки краще. Моя версія, чому так сталося – кодеки. AAC більш стандартизований, ніж SBC, а підтримки фірмового HWA у бюджетний сегмент ще не завезли. Тож, ось так. А тепер ще одна кілер фіча – час роботи. Скільки зазвичай працюють навушники цього сегменту та плюс-мінус схожими розмірами? Ну, як правило, десь 4-6 годин. FreeBuds 4i просто дає всім ляпасу зі своїми 10 годинами роботи від одного заряду. Звичайно ж, це число трохи теоретичне, тому що передбачає 50% гучність, але реальний час роботи не дуже відрізняється. На 80% гучності навушники пропрацюють десь приблизно 8-9 годин. Окрім цього, завдяки швидкому заряджанню, 10 хвилин у кейсі буде достатньо для 3-4 годин прослуховування музики, все на тих же 50%. Повне заряджання навушників відбувається десь за 1 годину, а кейс без навушників всередині заряджається приблизно за 1,5 години. Щодо якості розмов, нарікань на FreeBuds 4i в мене взагалі немає, і за 10-бальною системою я б оцінив її на тверду 8-ку. Я чудово розумію, що ну дуже все солодко виходить. І це дійсно так. У Huawei вирішили зробити якісну річ за адекватні гроші, адже хоч які кльові FreeBuds 3 та FreeBuds Pro, їхня вартість відлякує багатьох. До речі, щодо вартості. Huawei полюбляє заохотити перших покупців, тож з 5 до 18 квітня вартість Huawei FreeBuds 4i буде акційною та складатиме 1999 гривень, а потім 2399. Я вважаю, що така вартість відповідає якості цих чудових навушників. Ну а що ви думаєте про Huawei FreeBuds 4i? Пишіть до коментарів, де я вас буду чекати, а з вами як завжди був агностик, який ви собі обійняв, припідняв та живіть і процвітайте!